Це одна з локацій Києва, куди в ніч проти 14 травня влучили російські повітряні цілі. Дарницький район Києва. Тут зруйнована частина житлової панельної 9-поверхівки. За інформацією міського голови Віталія Кличка, зруйновано 18 квартир. Кілька десятків людей вже врятували, але рятувальники продовжують розбирати завали, тому що є інформація про те, що там під завалами можуть залишатися люди. Скільки саме, інформація уточнюється. На місці розгорнули штаби допомоги постраждалим. На локації працюють понад 150 рятувальників, а також кінологи та психологи. На наших очах дістали тіло людини. Також бачимо групу підлітків, які стоять і очікують, що з-під завалів дістануть живою їхню однокласницю. Ліквідація наслідків атаки триває. Скажіть, будь ласка, ви з цього будинку? У дворі. Ми у холі ховаємося. Дві стіни, дві стіни. Хвалити Бога пронесло. Якось ви відчували, що це десь прямо поруч? А вже ж був дуже лячно. І такі дивишся, як полум'я таке блакитне. Що воно, чи це ракети, чи це шахеди, чи і тремтять стіни. Ви не знаєте, з якої сторони, чи там, а там що? А? На сьогоднішній день завал достатньо тяжкий. Якщо потрібна допомога кінологів, визивають по станції, ми виходимо працювати. Собака, яка працює по живим, вона позначає голосом. Якщо є там людина, вона позначає голосом. Якщо собака працює по загиблим, вона замирає і показує направленням, де можливо бути людина. О 2 години встала і чуєш бабах і бабах, бабах і бабах. То я перехрестилась, помолилася, сходила в туалет. А потім як бабахнуло, так все на мені, на постелі, на все, я вже паличку надивила, де швидко в коридор вийшла. Щось в хаті стало дуже холодно. А все ж і балкон, і балкон застеклений, все повилітало, стекла повно кругом. І мені кажуть, не чіпай, тому що стекла дрібнюсінькі, мало ли що. Давлення зразу 200 стало. Это мой дом! Вот моя квартира! Ви заходите. Якщо людині треба допомога, ви все записуєте. Мені головне, що треба знати, щоб був записаний номер телефону, ім'я і адреса, типу. Потім це все приходите і списком віддаєте сюди. Це на телеграмі воно так. Не факт, що спрацює, не завжди спрацює. А у вас, перепрошую, пані, а у вас вікна балконні, чи я так думаю, у вас всіх, мабуть, немає вікон? Всі. Дивіться, то плівка, ну якщо плівка, хіба якщо ви будете їх скоро міняти, то що вона не дуже надійна. Так то краще, щоб фанера була. Хай вас Бог благословить і дасть вам здоров'я і вас славить. Що ви оце їздите, доходите, да робите людям таке добро.
Алло, ви де? Да, ідіть сюди. Я не бачу. Давай. Ми прибираємо, допомагаємо людям хоч трохи якось чим можемо, коли в таких ситуаціях. Прибираємо в квартирах і зашиваємо вікна то фанерою, то плівкою, чим маємо. Вам цього дівчата ще роблять? Та кажуть, що дівчата, що маленькі, ми так. Хлопців нема. Та ні, хлопці теж у нас є, але просто тут не від статі залежить досвід, у нас то всіх вже є великий, то ми пояснюємо людям і потім ставимо, і вони все одно задоволені. Так що це такий спосіб, в який ми можемо допомагати своєму місту і допомагати громадянам свого міста, хоч якось трохи їм полегшити оцей весь шлях втрати дому. Добрий день. Добре. Правда, нас не вбили? Це вас одна тільки вибили таку? Да, слава Богу. Хотя я, когда неслась сюди в кімнату до мами і малий, так как кровать широкая, то они разом так спали. Думаю, наверное, вся стена вот эта вот просто ушла. Такой, от одного стекла такой был звук, відчуття, что все ушло. Думаю, минус 3 окна. А сначала был такой щелчок, как будто бы у меня. Думаю, минус мой балкон и стена тут. Ні, слава Богу. Боже, сили якісь є. А у нас і так такий дом аварійний завжди був, що я думала, що малейша якась десь рядом, не дай Бог, волна, і він просто ляже сам по собі. Вистріл. Молодець. Витримав. Погано я про нього думала. Ви в укриття не ходите? Ні. Там наше метро, оно такое мелкое. Я думаю, если туда лупанет, то буде братська могила. В коридор, 2 стіни теж. Это тоже, это все, видите, он сложился весь подъезд. Это так. В начале, спочатку війни люди вірили, що 2 стіни спасуть. Я вам сьогодні прочитала, що в цьому домі якась жінка в ванні спряталась, і її з ванною і винесли, да? От я в новостях читала. По-моему, или Киев, щось таке. Почему во время парада не жахнули по Кремлю, а? Ладно, тримайся буде. Було б справжнє 9 травня. Сказала, ми з тобою проводишся. Ну да, хоча б, щоб вітер нас не те саме в хату не Я думаю, дув. що там не. Просто Вам треба допомога зашити вікна ДСП? Я думаю, що ми вже просто звикли до цього. Ми просто вже звикли до цього. І тут наша домівка, це наша країна. Ми не покидаємо цю країну. Ми залишаємось тут. 4-й рік ми вже просто, реально, ми вже просто звикли до цього. І надалі проблема психологічна в тому, що таке відчуття, що ми без цього вже не зможемо жити. Ми вже не знаємо, як жити спокійно.